Плати замість Росії, яка виключена із її делегації складу ПАРЄ, ми готові були б заплатити за однієї умови, коли Росія оплатить всі збитки, завдані Україні в результаті окупації Донбасу і Криму. А це десятки і десятки мільярдів доларів. А найголовніше, хто поверне дітям загиблих батьків, а хто батькам поверне загиблих дітей, які загинули, наприклад, під час обстрілу російськими градами в Маріуполі кілька років тому, в Волновасі і в багатьох інших українських містах і селах. Тому завдання зупинення агресора – це наша спільна, не лише України, а всієї світової спільної спільноти відповідальність. І головне, безумовно, це гуманітарні місії. Тому що брати, будувати нову китайську стіну, відгороджуватися від окупованої частини Донбасу під приводом блокади чи ще чогось, це не наближує звільнення Донбасу. А крім того, треба пам'ятати, що там мільйони людей, які потребують сьогодні нашої допомоги. Багато хто з них хворий, люди старшого віку, пенсіонери, які внаслідок тих чи інших життєвих обставин не мають можливості виїхати з окупованих територій. Тому треба дійти до них чи через гуманітарні фонди, чи через місію Червоного Хреста, чи через міжнародні організації, і максимально допомогти. І ще надзвичайно важливе питання – 2 мільйони переселенців в Україні. Сьогодні, на жаль, увага держави мінімальна до проблем цих людей. Люди, які внаслідок російської агресії втратили житло, майно, роботу, дітей не мають можливості навчати, ставити на ноги. Ми вимагаємо уваги держави до проблем переселенців, в першу чергу забезпечення права голосу, забезпечення житлом, особливо сьогодні, коли такі морози. Десятки, тисячі, сотні покинутих по Україні приміщень стоять, колишніх дитячих садків, шкіл, лікарень. Поставте за рахунок державного бюджету вікна, двері, дайте можливість людям там жити, хай тільки за комуналку платять, але щоб не були на вулиці, щоб не мерзли. Програми працевлаштування їхніх дітей, програми оформлення пенсій, коли багато хто із переселенців поїхали, документів з собою ніяких не брали. Сьогодні тисячі пенсіонерів не отримують пенсії, тому що немає документів і не мають можливості оформити пенсії. Усіма цими питаннями це обов'язок української держави захищати власних громадян. Щодо можливого повернення Росії до парламентської асамблеї Ради Європи, що можна? Якщо проросійська більшість у ПАРЄ візьме на себе таку рішучість повернути делегацію країни-агресора до ПАРЄ, значить вони поділяють з ними спільну відповідальність за порушення міжнародного права, кордонів, за війну в центрі Європи, за гуманітарну катастрофу, яку ми сьогодні маємо в центрі нашого континенту. Тому вони б мали думати, деякі отут куплені Росією, чи через відсутність розуму, мали б думати не про те, як повернути делегацію Росії до ПАРЄ, а про те, як звільнити українську територію, відновити мир в Україні і в Європі. Комітету, який відбудеться вже за 10 хвилин, на ньому будуть розглядати питання повернення російської делегації у ПАРЄ. Зокрема, ось Нідерланди порушують питання відмови Росії співпрацювати у розслідуванні катастрофи MH17. Чи стане це таким, можливо, вагомим аргументом для європейської спільноти, аби все ж таки не йти на поступки і не слухати позицію Росії? У європейських політиків є два варіанти. Або закрити очі і робити вигляд, що агресор – це не агресор, і війна сама по собі. Гради стріляють російські, люди гинуть самі по собі. Це один варіант. А другий – відсіч агресору, зупинити агресора, щоб потім не вбивали людей із їхніх країн. І злочин, коли був підбитий і збитий лайнер пасажирський. Це один із багатьох злочинів, вчинених агресором на нашій території. Чи має бути за це відповідальність? Хай ті, хто хоче, щоб Росія за це не відповідала, хай уявлять у тому збитому пасажирському літаку своїх дітей чи своїх батьків. Чи хотіли б вони долі для своїх близьких, така, яка спіткала 300 пасажирів збитого малайзійського Боїна. І чи повинна бути відповідальність за цей злочин? Безумовно, повинна. Дивно чути питання, чи має злочинець відповідати за свої злочини. Покарання повинно бути невідворотне для того, щоб унеможливити в майбутньому подібні злочини.